За Прикарпаттям 14-те місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Футзалісти «Урагану» 2 КФВ продовжують виступи в Кубку України та нагороди спортсменів Івано-Франківщини на чемпіонаті світу з самбо. Вітаю в етері обласного телебачення Галичина, програма «Тайм-аут». І в сьогоднішньому випуску ми говоритимемо про ці спортивні події та не тільки. Підсумовуватимемо 2 минулих тижні. Нічия. В 11-му турі чемпіонату України команда Прикарпаття приймала Херсонський Кристал. Щоправда, поле для футболістів Івано-Франківщини рідним не було. Матч провели в бурштині на стадіоні «Енергетик». Більше про поєдинок – далі. Гості відкрили рахунок. У поєдинку з новачком першої футбольної ліги Херсонським Кристалом гравцям команди рідного краю вдалося реалізувати швидкий гол. Вже на четвертій хвилині поєдинку м'яч опинився у воротах суперника. Назарій Воробчак пробив зі штрафного, а замкнув передачу ударом головою Ростислав Волошинович. Однак, на думку головного тренера Прикарпаття Руслана Мостового, на подальший хід гри цей гол вплинув негативно. Я не думаю, що розслабилися, але, знаєте, якщо залізти, напевно, зараз трохи всередину в них. Якщо вони вважають, що на майстерності вони будуть вигравати ігри, то я думаю, що потрібно закінчувати в такому ключі грати в футбол. Тому що футбол без бажання, без самовіддачі немає ні в одній лізі. Після цього голу гості намагалися відігратися, що їм і вдалося. На перерву футболісти пішли з рахунком 1-1. Другий тайм виявився вирішальним для обох команд. Та от забити нікому так і не вдалося. Десь по другому таймі, там за рахунок бажання, в нас такі відбувалися вже, скажімо, більш гострі дії. Хоча і на початку тайму в суперника було два моменти, де небезпечні, скажімо так. Вже ми не задоволені результатом. Такі ігри треба вигравати. Якщо господарі таким результатом залишилися незадоволені, то для гостей рахунок 1-1 розчаруванням не став. Якщо про матч говорити загалом, то ми могли би і перемогти. Звичайно, якщо взяти до уваги кількість моментів і гру, то нічийний результат закономірний. Потрібно і врахувати те, що мої хлопці в дорозі провели 14 годин. Негативно повпливало ще і важке незнайоме поле. А вже в 12-му турі Прикарпаття зіграло на виїзді. Їх суперниками стали гравці команди «Металіст» 19-25. Швидкий гол реалізували господарі поля вже на четвертій хвилині. Забив Дерек Фрестай Рібейро. До останньої хвилини поєдинку змін на таблі так і не було. Матч завершився з рахунком 1-0. Гра носила такий характер, там немає достатньо моментів. Напевно, така гра, напевно, не подобається вболівальникам. Але сьогодні є такий футбол і в таких іграх переважно індивідуальна майстерність приносить результат. Сьогодні це так і сталося. Ще раз говорю, по великому рахунку немає там і претензій там особливих, да? Але як такої гри, більш тактичного характеру, більш підготовка атаки, а щоб були такі загострення, напевно, ми не задоволені цією грою. І ще раз кажу, що ми наголошували, що є футболісти, які можуть, які роблять в цій команді результат. Воно так і сталося. Коментарі коментарями, та все ж краще побачити визначні моменти гри на власні очі. Тому пропонуємо до вашої уваги огляд поєдинку. «Металіст» 19-25, Прикарпаття. Дивимося.
Ресторан 2, кафе В, Теремно, Хліб 4-2. З таким рахунком завершився перший етап Кубку України з футзалу. За франківську команду забивали Британ, Негела та дублем відзначився Санюк. Результатами матчів, які проводилися цими вихідними, визначились пари другого етапу Кубку України з футзалу сезону 2020-2021. Так, «Ураган-2» КФВ зіграє з чемпіоном Київської футзальної ліги клубом «Ельдорадо». В Івано-Франківську перший поєдинок відбудеться 28 листопада, а проведення матчу відповіді заплановане на 12 грудня. Медалі різного гатунку прикарпатським спортсменам вдалося вибороти на чемпіонаті світу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат самбо в Сербії. Першими виступали юнаки та дівчата до 18 років. Так, Сніжана Пліш стала чемпіонкою світу у ваговій категорії до 56 кілограм. Також бронзову нагороду серед чоловіків виборов Андрій Лайшук у ваговій категорії до 57 кілограм. Золото здобули й Бегеба Алла та Михайло Свідрак, а от за Юрієм Яремчуком – срібло.
Та це не єдині змагання такого рівня, на яких прикарпатці вибороли медалі. Франківський бодібілдер Федір Хашалов у складі збірної України став бронзовим призером чемпіонату світу з фітнесу. До речі, в Іспанії, де й виборювали перші спортсмени, наша національна збірна команда здобула перемогу в усіх командних заліках. Впродовж 8 днів з 2 по 10 листопада у місті Кропивницький відбувався юнацький чемпіонат України спортивної гімнастики. Команда Івано-Франківської з дюшор номер 1 виборола першість серед дівчат. Команда юнаків зайняла третє місце. Відбувся й чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики для спортсменів до 15 років. У змаганнях в Коломиї взяли участь важкоатлети з 5 районів Прикарпаття. Всього близько півсотні спортсменів. Про самі ж змагання – далі. Окрім Коломиї, у спортивному заході взяли участь 50 важкоатлетів – це представники 5 районів – Івано-Франківськ, Калуш, Галич, Косів, Снятин. Мета змагань – визначити найсильніших для участі в чемпіонаті України, який відбудеться з 16 до 21 листопада у Луцьку. В Коломиї зустріч довелося проводити, зважаючи на карантинні обмеження, розповідає заслужений тренер України з важкої атлетики Микола Чабан. Графік змагань ми проводимо зараз конкретно окремо по категорії, тому що усім зараз не можна. Десь маємо такий період, десь через півгодини діти приводяться до другої категорії. На тренувальному, на розміночному залі кажуть, до того є далеко сидять. Микола Чабан каже, що у командах багато талановитої молоді. У змаганнях брали участь навіть 9- та 13-річні. Останнім часом у цьому спорті побільшало і дівчат. Коломийська команда, де працюють 3 тренери, теж має чим пишатися. У нас, якщо так брати по вікових групах, то у нас у всіх вікових групах є медалі. От брати з 13 років, у нас зараз приїхали з Майн недавно. Іванка Гуліний стала чемпіонкою України, Вінтонюк Іванка стала третьою. От до 15 років у нас є теж чемпіон України. От зараз я думаю, у тому році буде, в цьому році буде змагання. До 17 років у нас Філіппів Віта виграла. Наш збірна команда України. Березін Стас був другим. До 20 в нас є теж. Тобто, кожен віковий чемпіон у нас є по дорослим з рекордами України. 11-річна Вікторія Кушмелюк з Коломийщини теж мріє бути у цьому списку чемпіонів. Дівчинка вже півтора року займається важкою атлетикою. Мама Валентина каже, що й не думали про цей вид спорту. Я буду чесна з вами. Ми прийшли записуватись на танці. І в коридорі ми зустрічаємо Корнієнко Віталія Володимировича і Миколу Миколовича Чабана. І запитались, куди пройти шоу, вони кажуть, давайте попробуйте у нас. Попробували. І тепер це шоу у нас? Саме перший місяць. Але я починала, і в мене дуже файно получалося. І я хотіла далі, далі йшла, і тепер вже можу піднімати 27 у руку? 27 у тулчку і 23 у руку відійшов. 14-річний Владислав Долішняк із Залуччя та 12-річний коломиянин Олександр Чехович вже по 2 роки займається важкою атлетикою. Це чемпіонат області. Ну, це не важке, не важкі змагання, просто так підготовитися до подальших там тяжких змагань. Ми готуємося на чемпіонат України до 15 років у Луцьку. Я призер області. Я зараз на цих змаганнях маю підняти третій розряд 53-64. Тренуємося 6 разів на тиждень. У результаті команду нашої області представлятимуть 10 спортсменів, 5 важкоатлетів з Коломиї, 3 з Калуша та 2 з Івано-Франківська. Це була крайня новина у нашому сьогоднішньому випуску програми «Тайм-аут». До зустрічі наступного тижня у цей же час.